Shimano TwinPower FD4000PG – це спінінгова безінерційна котушка великого розміру для справжніх трофеїв. Модель має передавальне число 4,4 до 1, що робить цю модель силовою, а значить ані принади з великим лобовим опором, ані норовлива риба не становлять для неї загрози. Корпус Hagen Body має дуже високу міцність, при цьому важить котушка всього 260 грамів, що для типу розміру 4000 дуже і дуже мало. Для захисту від бруду та вологи корпус оснащений лабіринтовою системою X-Protect. Для забезпечення надійної роботи в катушці використаний механізм шестерної передачі мікромодуль 2, виготовлений за технологією Silent Drive, що гарантує м'який та тихий хід обертання. Механізм катушки містить 9 захищених від корозії кулькопідшипників SIRB та один роликовий, що відповідає за моментальний стопор зворотнього ходу. Металева ручка вкручується безпосередньо у віз провідної шестерні. Шпуля ARC витягнутої форми з V-подібним краєм, що полегшує сходження волосіні, дозволить робити справді далекобійне закидання. Модель оснащена переднім високоточним фрикціоном з плавним обертанням.